Сьогодні вночі Росія вбила у Києві 9-річну дитину, її 33-річну маму та ще одну 34-річну жінку. 12 людей отримали поранення. Під час чергової атаки Росії у столиці пошкоджено медзаклад, дитячий садок, багатоквартирні житлові будинки, автомобілі. Поліцейські разом із іншими екстреними службами продовжують працювати на місцях та документують наслідки чергового нападу держави-терористки. Крім того, поліція Києва відкрила кримінальне провадження через закриття під час тривоги укриття у медзакладі. Ворог запустив на столицю 10 іскандерів. Сили протиповітряної оборони їх збили, але уламки впали в Деснянському районі на людей. Місцеві кажуть, бігли до сховища, але воно виявилося на замку. Я хочу знати, буде хто за це покараний. Чого убіжище було відкрито завжди, а сьогодні закрите? Чого питається? Де нам захисти? Де наш захист? Скажіть, будь ласка, де наш захист? Що це робиться в нашій країні? Скажіть, будь ласка. Я не знаю, що в мене невісточки немає золотої. Я розумію, що це геноцид, це Росія. А що в нас робиться, ви не знаєте? Що в нас робиться? Де наші бомбоубіжища? Куди нам ховатися з дітками нашими? Сьогодні день дітей. День дітей – це захист дітей. Це захист наших дітей. Скажіть мені, будь ласка.